Олег Куцин – уродженець міста Тячів. Відомий закарпатський громадський, політичний та військовий діяч, який все життя боровся за свободу своєї батьківщини. Олег був учасником студентської революції на граніті у 1990 році. У 2013 році разом з тисячами інших громадян протестував на Майдані Незалежності, відстоюючи права українців. А з початком воєнних дій на сході України 2014 року заснував добровольчу чету «Карпатська Січ», яка згодом перетворилася на роту та увійшла до 93-ї механізованої бригади Збройних сил України. Він взагалі дуже патріотично настроєний був. Все своє життя боровся за державність України. І він не міг піти, коли почався фронт, коли почалася та війна у 14-му році. Він був на Майдані. Після Майдану він організував зразу хлопців, тому що там події почали вже після Криму, вже там Крим захопили, і на Донеччині, на Донбасі там почалися ці орки почали наступати. І він тоді своїм організував свій батальйон «Карпатська Січ». Про те, що син добровольцем пішов на війну та заснував «Карпатську Січ», названо на честь закарпатських діячів, історії яких Олег чув ще від свого дідуся, батьки дізналися тільки після його поранення. 6 січня, якраз на святий вечір, командний пункт він там робив. Розвод, то все, значить, і вийшов на двір, і прильот ракети, і так його там поранили. Лежав у лікарні в Дніпрі, після поранення лікувався, йому дали інваліда другої групи. Не дивлячись на поставлену лікарями інвалідність та високу посаду заступника командира муніципальної служби Києва, з початком війни 24 лютого Олег Куцин знову пішов на фронт. Організував знову своїх хлопців, всіх скликав, і з того все, скликав швидко. Ну і так уже події у Бучі, Гостомелі, Ірпінь. Виганяли тих орків із нашої землі. Йому позвонив Залужний і Мікац, командуючий фронтом східним. Каже: Олег, срочно віддавай свій батальйон на схід, тому що орки рвуться, каже, на Харків. Ми вже кинули в бій батальйон забезпечення і охорони. І все одно не можемо ніяк стримати, там страшні великі сили, там перша Кантемирівська дивізія, там танкові армії, страшний прорив хотіли зробити. Ну і Олег тоді швидко поїхав під Ізюм, там Вернопілля, таке село є, і там держали охорону. Свою місію із стримання російської орди командир Карпатської Січі виконав, але розказати про це своєму батьку не встиг. На командовому пункті після в 4 години ночі він вийшов покурити з командного пункту, і то ж саме приліт ракети, і прямим влучанням в нього. І так не сталося. Перед тим, як піти на фронт, Олег Куцин попросив у свого батька про послугу. В разі смерті поховати його по козацькому звичаю. Рідні, побратими та друзі полеглого героя його прохання виконали. Тож, товариство, до перемоги, до звитяги, вічна слава герою, вічна шана нашому Олегу Івановичу. Коли було питання, де поховати сина, то наш внук Тарасик, який воює разом із ним, сказав: дідику, каже, тато боровся все життя за Україну і своє серце віддав за неї. А серце України – то Київ. На честь полеглого в пекельних боях командира Карпатської Січі Олега Куцина за підтримки Тячівської міської ради була встановлена меморіальна дошка. Було побажання від батьків Олега Куцина. Було розуміння того, що це треба зробити, тому що, на великий жаль, людина, яка пішла з громади, це почесний громадянин міста, це, крім воїна, це ще й командир, це ще й організатор Карпатської Січі. І таке рішення було прийнято за згодою з батьками і з адміністрацією школи, де він навчався, відкрити цей пам'ятний знак. Меморіальна дошка була встановлена на території Тячівського ліцею № 1 імені Гренджі Донського.
Сумнівів навіть і не було у нас, бо що ця дошка пам'ятна буде на якомусь іншому навчальному закладі, адже він був нашим учнем, учнем першої школи. Олег Куцин – закарпатець, який своїм прикладом показав, скільки хорошого всього одна людина може зробити для своєї країни.